Кожен менеджер в нашій компанії закінчив коледж. Єдине, що тебе зупиняє, це ти. Ви колись дивилися на своє життя і думали, чому ви тут? Якби зробили інший вибір, чи були б щасливішими? У Артура ступінь MBA університету Дюка. Він найкращий. Ні, сер. Я краще. Я б хотіла, щоб досвід вулиці дорівнював досвіду з книжок. До дупи їх. Кого? Цих розумників з їхніми понтовими будинками, дітьми, названими на честь фруктів і сходженнями на Кіліманджаро. Тобі телефонували. Казали щось про співбесіду. О, Боже, Франклін і Кларк. Ваше резюме зацікавило. Уортонська бізнес-школа. Вибачте, що? І, звичайно, я подивився вашу сторінку у Фейсбуці. Моя сторінка у Фейсбуці? Обама? Я створив для тебе нову особистість. Ти сказала, що хочеш шику, і я погрався в добру фею. Можливо, тебе привела туди брехня, але ти отримаєш цю роботу, Люба. Хто чемпіон? Ну ж бо, хто чемпіон? Я чемпіон. Ти чемпіон, ти. Не бийся. Добре. Жінкам вашого віку дуже важко знайти роботу. Дивіться. I'ma be your hero, trying to save the day. Окей. Тобі треба одягати щось інше. Ти схожа на місіс Доутфайр. Ого, це що, мій офіс? Вони дали тобі квартиру і кредитки? Я заберу це у тебе. Навіть не думай. Я візьму ці підставки. Ні! Ти збираєшся пояснити, так? Я це можу. Це що, Майя Варга? Це мої подруги з... Нортона. Уортона. Ми разом працювали у корпусі МРО. Рятували китів. Не плутай ці фейсбучні історії з тим, хто ти насправді. Я дуже вами захоплююся. Я хочу бути такою, як ви, коли виросту. Ти завжди все могла. Єдина, хто сумнівався. Ми шукаємо нового дистриб'ютора в Китаї. Єдиний наш співробітник, що володіє мандаринським діалектом. Я? У мене ідея. Наш ветеринар говорить мандаринською. Ми із задоволенням заплануємо для вас тур. Але дочекаємося підписання угоди. Вона мені подобається. Push it real good.